Бойовики активізувалися по всьому фронту. За будь-яку ціну російсько-терористичні підрозділи намагаються відтіснити українських бійців і розширити якомога далі зону пекла, яку планують назвати вже у найближчому майбутньому територією з особливим статусом. Бої за Донецький аеропорт не припиняється ні на мить. У столиці тим часом триває битва на внутрішньому фронті за очищення влади від Януковича адептів. Ми говоритимемо про все найголовніше, що сталося у 17-й день вересня цьогоріч. Добрий вечір, це спецспорт на 2+2. Штурм змінюється штурмом. Бойовики не шкодують ні патронів, ні мін зі снарядами. Терористи намагаються за будь-яку ціну захопити Донецький аеропорт. Українці тримаються. Операція «Очищення», епізод перший, підготовчий. У Кабінеті міністрів складають перелік кандидатів на проходження процедури. Обіцяють, мільйон люстрованих депутатів не чіпатимуть. З великого калібру у бік води стріляють нині гармати на Одещині. На півдні України вчаться відбивати вторгнення агресора з моря. На Київщині сьогодні близько 2 години дня загинув Андрій Гусін. Для багаторазового чемпіона України у складі київського «Динамо», який більше 10 років захищав ще й кольори національної футбольної дружини, фатальним став трек, гоночний трек біля столичного автодрому «Чайка». Футболіст розбився на мотоциклі. Директор автодрому стверджує, що Андрій виїхав на кільцевий трек і на одному з віражів вилетів з байка. Спортсмен загинув, не приходячи до тями, просто на місці катастрофи. Є інформація, що Андрій кермував байком BMW, який придбав лише кілька місяців тому. І за попередньою версією, трагедія сталася через погано розігріті для такої швидкості шини та, відповідно, недостатнє щеплення з треком. Андрію Гусіну був 41 рік. До останнього часу він працював у тренерському штабі махачкалинського «Анжі». У Андрія залишилась дружина та троє дітей. В 90-х годах это был один из ключевых футболистов Киевского «Динамо». Он приносил славу, и я уверен, что у него мог бы получиться хороший тренер. Но самое главное, он был хороший отец, он был хороший муж, он был хороший сын. Поэтому это невосполнимая потеря. На околиці Донецька тривають запеклі бої за місцевий міжнародний аеропорт. Кілька разів упродовж останньої доби бойовики після артпідготовки намагалися штурмувати території Литовища, але дотепер усі атаки українським військовим вдавалось відбивати. Селище Нижня Кринка російсько-терористичні підрозділи 3 години обстрілювали з реактивних установок залпового вогню. Є інформація про щонайменше 10 загиблих цивільних. Про точну кількість поранених взагалі відомостей на цю мить жодних. В РНБО стверджують, що бойовики навмисно цілили не лише по позиціях українських військових, а й по житлових кварталах. Елітний російський спецзагін ГРУ вранці почав штурмувати Донецький аеропорт, який утримують українські військові. Роту штурмувальників ідентифікували за характерним озброєнням. Перед черговою атакою бойовики вже традиційно обстріляли аеропорт з мінометів, артилерії та градів. Постраждало не тільки Литовище, а й прилеглий до аеропорту район. Попав снаряд магістральний газопровод. Ну не магістральний, а там середнього давлення. І почалась сильный пожар начался, и начали гореть квартиры. Ну, к сожалению, у нас на третьем этаже был один дядька неходячий, погиб. Протягом доби під вогонь терористів потрапили позиції української армії у 15 населених пунктах Донбасу. На щастя, жоден військовослужбовець не загинув. Росія тим часом розпочала проти України ще й мінну війну. Луганські прикордонники вже тричі зафіксували факти спрацювання мін, встановлених російськими диверсантами. На одній з них підірвалася та загинула жителька прикордонного села. Тому ми закликаємо місцевих жителів прикордонних з Росією районів та районів, прилеглих до зони антитерористичної операції, бути пильними та за можливістю утримуватися від збирання грибів та ягід. Контррозвідка СБУ затримала ватажка диверсійної групи так званої ДНР, який отримував накази безпосередньо від Гіркіна. Колишній працівник ДАІ разом зі спільниками вчиняв теракти в Донецькій області. Банда здійснювала озброєні напади на колони української техніки, блокпости сил АТО, підриви мостів, диверсії у мирних кварталах міст. Зараз даїшника терориста допитують слідчі. Костянтин Павлов, Станіслав Фещенко, Донбас, спецкор, 2+2. І перед самим стартом випуску стало відомо, що у районі Сєвєродонецька українські силовики ліквідували табір бойовиків. У розвідку боєм ходили підрозділи батальйонів Чернігів, Айдар та спецпризначенці СБУ. Окрім стрілецької зброї, бійці знайшли у таборі диверсантів вибухівку, реактивний вогнемет «Шміль» російського виробництва, 3 реактивні протитанкові гранатомети та навіть 122-міліметрову гаубицю Д-30.
На одному з блокпостів поблизу Маріуполя прикордонники нині затримали мікроавтобус, який прямував до Бердянська, в якому під час перевірки прикордонники виявили боєприпаси. Так само свідки у мережі писали, що велику колону російської техніки, яка рухалася у напрямку Маріуполя, бачили на трасі ще зранку. Саме там, у Приазов'ї, працює Олександр Загородний. Тепер маємо сателітний міст. Сашо, добрий вечір. Я так розумію, що ні дня перепочинку для українських бійців. Є інформація, що свій власний батальйон територіальної оборони у Маріуполі вирішили створити. Кого туди беруть? Добрий вечір, Саша. Так, дійсно, вирішили створити. Його потреба вже була нагальна вже давно. От організатори кажуть, що вони зараз вже могли б сформувати одразу кілька батальйонів. Тому для батальйону вони можуть вибирати кращих з кращих, тих добровольців, які мають військові якісь навички, військові звання і військові професії. Батальйон буде називатися «Діва Марія». Чому так? Тому що Маріуполь – це місто Марії, Діви Марії, тому вирішили його саме так назвати. Є проблеми і стараються, відтак, і з озброєнням цього батальйону, але все це вирішується доволі оперативно. Вже дозвіл від Міністерства внутрішніх справ є. Пряма мова. Мы уже поняли, что, по сути, нам никто ничего не должен, мы ни от кого ничего не ждем, и поэтому максимум пытаемся добиваться сами. Поэтому пока на данный момент мы будем выходить на патрулирование города без оружия. Ну а дальше время покажет, как только закончатся юридические формальности с оформлением батальона. Я думаю, вопрос с вооружением батальона будет решен. І от мене вражає оця самоорганізація маріупольців. От ви бачите, вони самостійно, не чекаючи ні вказівок, ні грошей з центру, ремонтують бронетехніку, ремонтують ці пластини протиакумулятивних зарядів. Маріупольці кажуть, їх трохи ображає те, що в телебаченні складається враження, що нібито за Маріуполь воює Україна, але не маріупольці. Насправді це не так, їх дуже багато і в лавах Збройних сил України, в батальйонах територіальної оборони, навіть в партизанських загонах, і там, в тилу у ворога, вони вистежують їхні позиції, передають розвіддані, навіть обстрілюють їх. Тому батальйон цей потрібен. І взагалі я хотів би сказати, що складається, Саша, враження, що тут у Маріуполі нарешті розуміють, що вони захищають не лише своє місто, що вони захищають увесь південь країни. Вони цим переймають. Вони це розуміють, і це додає їм сил. От навіть тут усі зорганізовані на захист, навіть металургійні комбінати, яким здавалося б, ну що там, заробляють гроші, платять зарплату своїм робітникам. Ні, вони віддають ці металеві перекриття для блокпостів. Люди на вулицях патрулюють, і робітники патрулюють вулиць. Вони захищають своє місто. І справді, диверсантів доволі багато, їх виловлюють, але ви бачите, вони направляються в інші міста, в Бердянськ, і також інші. Але Маріуполь, вони розуміють, що вони не можуть підірвати зсередини, тому що місто готове захищатися. Саш. Олександр, дуже дякую тобі. Олександр Загородний щойно був на прямому інтернет-зв'язку. Ми перепрошуємо за якість. Там у місті почали створювати свій власний батальйон територіальної оборони. І називатиметься він, очевидно, що «Діва Марія». У Кабміні по-своєму трактують ухвалений напередодні парламентом президентський закон про спецстатус Донбасу. Урядовці кажуть, не дозволять легалізувати так звані ДНР з ЛНРом і не фінансуватимуть території, яких не контролює Україна. Таке дослівно заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Уряд також не дасть грошей на призначені законом на 7 грудня місцеві вибори, якщо росіяни та бойовики не звільнять захоплених районів та не буде забезпечено свободу і демократичність волевиявлення. Народна міліція, створення якої дозволяє спецстатус, на переконання прем'єра, може існувати лише у межах українського законодавства та під контролем центральних органів влади. Для фінансування відновлення Донбасу Яценюк пропонує створити спецфонд, який наповнюватимуть пожертвами від олігархів та міжнародною допомогою. А бюджетні гроші витрачатимуть лише у тих районах, де діє українська влада і сплачуються податки. Легалізувати ДНР і так званих терористів ДНР і ЛНР ніхто не дасть. Принаймні, це моя політична позиція. Не за це боролися. Забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення
територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде. Люстрація, як вона є. Не встигли депутати проголосувати. Не без тиску. Вулиці, бодай, геть ліберальний варіант закону про очищення влади. Чиновники почали приміряти його статті на себе. У владних кабінетах запевнили, чиститимуть чиновницькі авгії від стайні з натхненням і навіть з чинного складу Кабінету міністрів, натякнув прем'єр, розпочнуть. Кого ніколи більше не буде в українській владі, а хто таки проскочить крізь люстраційне горнило, з'ясовував Олександр Шевко. Скоро Міністерство юстиції почне люструвати чиновників, тобто виганяти їх з роботи із забороною працювати у державних органах від 5 до 10 років. Перші у списку – вищі керівники уряду, губернатори та їхні заступники часів президентства Віктора Януковича. Крім того, територіальні керівники силових органів, які працювали під час протестів на Майдані, і ті, хто проводив слідчі дії проти їхніх учасників. Також службовці, що перешкоджали зібранням людей, агенти іноземних спецслужб, колишнього КДБ, а також керівники комуністичних комітетів радянських часів, починаючи з голів райкомів. Першими пройти перевірку своїм підлеглим розпорядився прем'єр Арсеній Яценюк. Терміново створити комісію по перевірці чинних членів Кабінету міністрів України і заступників міністрів та всіх керівників органів центральної виконавчої влади на предмет відповідності закону України про люстрацію. Однак справжні перевірки почнуться, коли закон підпише президент. Він підтримав люстрацію, хоча один із лобістів закону, Єгор Соболєв, каже, що навіть після голосування за люстрацію у законі намагаються зробити зміни. На чому ми зупинилися, вигравши цей останній бій, Сергій Льовочкін руками своїх людей намагається уникнути люстрації. Ми говоримо про те, що всі посадовці часів Януковича, які займали найвищі посади, всі вони мають бути люстровані автоматично. Щоправда, люстрація не торкнеться виборних посад, зокрема кандидатів у депутати, що викликає обурення у багатьох. З'являється опозиційний блок. Для чого? Це політична технологія реінкарнації влади Януковича. Ми повинні бути всі обережні, але не допустити, щоб які розповідали, що вони не могли зупинити Януковича, не могли впливати. Водночас історія знає приклади, коли люстрацію з часом посилювали. Приміром, у Польщі після першого м'якого закону згодом з'явився більш жорсткий. На це сподівається і багато активних прибічників закону про очищення влади в Україні. Знаєте, після Революції Гідності поки що на 80-90% приходять ті самі лиця, які були ще до Революції Гідності. Тому я переконаний, що ми повинні дуже прискіпливо подивитись до цього процесу і, відповідно, не допустити перевертнів у владі. Це тільки перший етап, а другий і третій етап, я переконаний, будуть дуже швидко. Я переконаний, що Україна таким чином буде йти вперед і буде провідною європейською країною. Тим часом громадські активісти обіцяють контролювати процес люстрації, наглядаючи за Мін'юстом. І закликають усіх громадян України надсилати інформацію про місцевих чиновників на спеціальний сайт, який створять у Міністерстві юстиції. Олександр Шевко, Алла Пас, Марія Васильєва і Дмитро Фурдак, Спецкор, 2+2. На Харківщині знову скоїли напад на військомат. Цього разу постраждала споруда комісаріату у Лозовій. Невідомі вночі через паркан жбурнули до дверей закладу дві гранати. За попередніми даними, це були наступальні РГД-5. Через вибухи люди не постраждали. Хвилею лише у будівлі вибило кілька шибок та пошкодило двері. Цей напад став уже сьомою атакою невідомих на військові комісаріати Харківської області. Всі попередні відбувалися безпосередньо у обласному центрі. Перший був ще у березні. Жодного зі зловмисників дотепер не затримали. Це зроблено для того, щоб дестабілізувати обстановку безпосередньо в регіоні Харківської області, а також, скоріше всього, залякати на особовий склад військового комісаріату тих людей, які прибувають до військового комісаріату. На Волинь після тритижневого полону повернулися 61 боєць 51-ї механізованої бригади. Попри нічну годину вояки вийшли зустрічати близько тисячі містян. Про свої поневіряння хлопці, зрозуміла річ, говорять неохоче. Розповідали лише, що полонили їх саме російські військові. Спершу погрожували розстрілом, але потім передали донецьким бойовикам. Тримали полонених у Сніжному, годували лише хлібом і водою та змушували розчищати руїни після обстрілів. Через втрачений зв'язок і відсутність будь-якої інформації багатьох хлопців рідні вважали взагалі загиблими. Відшукати волинських бійців і доправити їх до домівок допомогли волонтери місцевого центру.
У полоні ж залишається ще 130 військовослужбовців Волинської механізованої бригади. Визволити їх волонтери дуже сподіваються до кінця тижня. Приблизно 150 волинських вояків і досі вважаються зниклими безвісти. Вони пережили це, не пережили, а відчули на собі такі жахи, що, знаєте, вони, напевно, рідним і то не зможуть досить цього розказати, для того, напевно, щоб її дружину, маму, ну, не розчаровувати. Ми вже стали рідними. Кожного хлопчика знаємо всіх по прізвищам, по іменам, по фотографіям. Ну, просто безумно щасливі, що Бог нам дав таку можливість. Війна на сході України назавжди змінила його життя. В'ячеслав Буйновський повернувся із зони проведення антитерористичної операції без ноги і без руки. Зараз 40-річний боєць батальйону «Айдар» перебуває у важкому стані і лікується у Київському військовому шпиталі. Йому необхідна довготривала реабілітація і подальше дороге протезування. Грошей на це у родини Буйновських просто немає. Коли почалася революція, він одним з перших приїхав на Майдан. З початком агресії проросійських бойовиків В'ячеслав Буйновський добровільно пішов захищати свою батьківщину. 4 місяці В'ячеслав прослужив у батальйоні «Айдар». Багато разів брав участь у найскладніших військових операціях. Неодноразово був у справжньому пеклі. Бувало, що і град в 5 метрах розривався, і міни рвалися, і снайпер стріляв по мені, ну, чого тільки не було. І було, як-то все проскакувало, я ще навіть... Іноді шутив, що опять повезло, опять повезло. Втім, цього разу фортуна відвернулася від В'ячеслава. 1 вересня на позицію в місті Щастя, де стояли Буйновські з товаришами, напали російські диверсанти. Один із них кинув гранату. Я ще встиг її немножко відкатити, і взрив прогремів. Потім був дим, а потім я дивлюся, у мене нога оторвана. Кисть ще була у мене, пару пальців висіло так на кисті. Першу допомогу надали в місцевій лікарні, потім літаком доправили до Харкова, звідти на реанімобілі в Київ, згадує айдаровець. Коли мене грузили, я так смутно пам'ятаю, я вже побачив, що ноги нету, побачив, що вже руки нету. Катерина Михайлівна не відходить від сина. Про те, що Славка зачепило, їй повідомили його товариші. Страшну ж правду жінці розповіла сестра Буйновського. Ранення тяжеле, немає ноги. У мене такий шок зразу був. Я не могла зразу. Я кажу, як нема? Вона каже, я подробності не знаю. А той стоїть, каже, ну ще ж добивати, так добивати. Ще ж і руки немає. Жінка каже, вперше побачила сина таким, коли його переводили з реанімації. Його почали провозити. Він не глянув на мене, звернувся. Це не можна було. Я кажу, давай вже заспокаюють. Кажу, синок, все буде нормально, витягнемо. Усе, брата, воно витягне в тебе, все одно станеш на ноги. До Майдану В'ячеслав працював автомехаником і будівельником у себе на батьківщині в місті Кролевець на Сумщині. З житла у бійця тільки 12-метрова кімната. Чоловік зізнається, жити там після поранення не зможе. Всі удобства, як говориться, на вулиці. І все на вулиці. Ну, реально, реально, я просто там не витягну сам. Далі на В'ячеслава чекає тривала реабілітація та дороге протезування відразу 2 кінцівок. Грошей на протези у родини немає. Єдиний дохід Буйновських – пенсія мами 1000 гривень. Тож ТСН звертається до всіх небайдужих – допомогти молодому бійцю. Іван Воробйов, Дмитро Опанасенко, Спецкор 2+2. Із Кривого Рогу в зону АТО сьогодні проводжали 2-й взвод новоствореного батальйону «Кривбас спецназ». На службу до підрозділу брали цього разу лише досвідчених правоохоронців та офіцерів Збройних сил. Охочих було так багато, що командирам довелось навіть влаштувати справжній конкурсний відбір. Щоправда, для 8 цивільних зробили виняток. Чоловіки у мирному житті активно займалися бойовими мистецтвами та вправно стріляли. Вони всі особливі. В батальйоні немає вояків молодших 30 і з досвідом служби менше 10 років. Немножко... Действующих сотрудников милиции, участников боевых действий, отставные сотрудники милиции, армейцы, добровольцы, парни, которые принимали участие в миротворческих операциях. Проводи 2-го взводу у зону АТО перший вже 2 тижні чергує на блокпостах, по-військовому лаконічні. Більшість вояків зізнаються, наказали рідним залишатися вдома, бо, мовляв, нічого надзвичайного не відбувається. Вони просто їдуть на роботу. Ну, що я українець, всього лиш на все. І це моя родина. Його дружина не послухалась і проводжати на роботу військового із понад 20-річним стажем прийшла уся велика родина. Скільки не відговорювали, залишився при своїх побіжденнях. Ну, його вибір
остается только поддерживать. Я горжусь, потому что он будет защищать нас. Це саме головне. Військовий вишкіл батальйону тривав 3 місяці. Формували його за ініціативою облдержадміністрації, а споряджали усім миром. Це Автомайдан, це наша жінська сотня, це азербайджанська діаспора, армянська діаспора, федерація бокса міста Кривий Рог. Благодійники забезпечили усіх бійців 2 комплектами форми, термобілизною, медикаментами, спальниками, наметами і захисною амуніцією. Производство польське, ну це натовське. Другий клас захисту, він витримує пістолетну пулю, выдерживают осколки. Бронежилеты 3-4 класс идет. Мы их отстреливали, проверяли, пулю они держат. Транспорт теж подарований. Автобус не новый, але водій каже, цілком надійний. Я не скажу, що воно в отличном состоянии. Ну, будем говорить так, в рабочем состоянии. Таких особих претензій ні, ні. А на цьому УАЗику можна і в бій. Над ним почеклували місцеві умільці. Даний автомобіль називається «Золотая карета». А чого? Тому що фінансування вона потягнула. Вторую стоїмость даного автомобіля. Другий взвод «Кривбас» спецназу охоронятиме блокпости на Донеччині. Більше про свої задачі військові не розповідають. До відправки в зону АТО готуються іще щонайменше 2 підрозділи, а сам батальйон продовжує формуватися. Вакантними залишаються приблизно 150 місць. Командири кажуть, конкурс на них, як у пристойному вузі. По 3-4 охочих на місце. Олена Осинко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2. Акваторію Чорного моря неподалік Південної Пальміри нині обстрілюють з гармат. На Одещині почалися навчання морських артилеристів. Підрозділ, який навесні вийшов з окупованого Криму, фактично без зброї, нині отримав зі складів важку техніку та був повністю доукомплектований особовим складом. Тепер і новобранці, і перевірені бійці вчаться відбивати ймовірну атаку агресора, що нападає на континентальну Україну з моря. На період проведення стрільб цей район небезпечний. Повністю перекрили тут заборонений рух на березі, на воді та навіть у повітрі. У них квіткова назва – гіацинти. Але ці важкі гармати здатні потопити судно на відстані 27 кілометрів від берега. А бронебійні снаряди залишають купу брухту від будь-якого панцерника. Постріл! Як тільки розвідники помітили на воді ворожий корабель, його координати одразу передають на пульт управління. На командному спостережному пункті ми отримали дані XY-цілі, її координати. Ціль 101-ша, десантно-висадочні засоби. Вони передають дані нам, ми їх обробляємо і відкриваємо вогонь по цілі. Ця гармата універсальна, може стріляти і реактивними, і навіть ядерними снарядами, а також димовими, запальними та бетонобійними. Снаряд осколково-фугасний. Підривник – фугасний. Заряд – другий. За кілька секунд на морі здіймається кілька стовпів води. Ціль уражена залпом з кількох гармат. Уперше бойовими снарядами сьогодні стріляв морський офіцер-артилерист В'ячеслав Баранович зі Львова. 2 місяці тому він закінчив виш. Учорашніх випускників військових академій на цих навчаннях – більшість. У нас як такий стан в державі, що в нас не було ніякого відпочинку. Ми просто як випустилися і зразу стали на свій шлях. По завершенню навчань підрозділ буде готовий до виконання завдань в повному обсязі та приступить до захисту держави, нашої держави. Морські артилеристи вчитимуться у бойових умовах іще кілька днів. Після гіацинтів освоюють протитанкові гармати «Рапіра». Відтак заступлять на цілодобову охорону узбережжя. Сергій Сачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор 2+2. Зниклі безвісти. Імен та прізвищ більшості бійців, які загинули під Іловайськом, і досі не вдалося встановити. Родичі не можуть знайти, бодай, якусь інформацію про своїх чоловіків, що воюють на Сході, а пошуковці буквально по крихтах збирають дані, за якими можна було би встановити особи загиблих. Уже не перший рік організації б'ються у спробах довести Міністерству оборони необхідність запровадження індивідуальних ідентифікаційних жетонів. Втім, дотепер результатів немає. Тож, не встановивши особу, родини загиблих не можуть отримати компенсацію, інколи навіть не мають можливості і поховати своїх чоловіків або синів. Євгенія Цвітанська досліджувала, чи можна вирішити проблему на державному рівні. Ми в окруженні, нас обстрілюють. Свого чоловіка востаннє Юля чула 28 серпня. Він був під Іловайськом. Діти постійно питають, де тато? Це кому? Папі. Захищати країну пішов, не роздумуючи, у лави батальйону «Донбас». Передавали тільки по телевізору набір.
на Майдані. Він одразу вскочив, зібрав речі і пішов. Ані в списку полонених, ані серед загиблих чоловіка немає. Полига Володимир, позивний череп. Із прикмет татуювання – незавершений тризуб, шрам на лівій руці, біла пляма на голові та іменний годинник. Жінка шукає інформацію та готова до будь-якої відповіді. Невідання – це хуже всього. Володимир займається розшуковими роботами у зоні АТО. На карті – район Іловайська. Там вони підняли багато бійців. Втім, не ідентифікували ще й половини. Незвісних, ну, я думаю, що хочеться оптимістично смотрети. Що це половина буде. Встановлювати особу загиблого доводиться за допомогою опосередкованих предметів, медалей, клаптиків документів, військових квитків. Часто це все забирають мародери. Приходилось бачити погибших, у яких документи з'яли і зірвали в мілкі клочки. Ситуацію могли б урятувати ось такі жетони. Це американський взірець. Із нержавейки пластина, ім'я погибшого буде збережено. Сім'я його отримає, соціальні виплати, його ім'я буде увіковічено як захисника Отечества. Різні варіанти жетонів уже не раз пропонувало Міністерство оборони. У відповідь – тиша. Я не знаю, умисно це чи це головотяпство, але факт тот, що ми зараз їдемо піднімати убитих бійців, і вони залишаються безвісними. Солдат, пропавший без вісті, как бы и есть, и нет. Как бы он ни жив, ни мертв. Сім'ям ні живих, ні мертвих не назначають пенсії. Про компенсацію сім'ям загиблих говорили у Мінсоцполітики. Втім, факт загибелі ще треба встановити. Якщо у бійця немає при собі ідентифікаторів, зробити це здебільшого складно. Законодавчо врегульовано по офіцерам, по солдатам строкової служби. На сьогоднішній день не було цих жетонів. Замість держави за справу взялись волонтери. Це для 92-ї 10 штук. Більше сотні жетонів поїдуть у зону АТО. Їх волонтери замовляють на прохання бійців та рідних. Про всяк випадок. Вони лежать, їх через 4 дні ніхто не може впізнати, то я думаю, такий кусочок інертного металу, він би допоміг впізнати бійця. А це немало важить, тому що мама вже не плакала. Втім, державу пропозиція забезпечити такими всіх бійців АТО не зацікавила. Під час Другої світової у кожного вояка Вермахту був ось такий жетон – металевий з пунктиром посередині. Одну частину в разі загибелі направляли у штаб, іншу залишали із бійцем. В Німеччині такого поняття «зниклий безвісти» немає. Всі поховані. Якщо не поховані, то вони знають, хто не похований. У Червоної армії в цей час були примітивні капсули із двома бланками всередині. Ще у 41-му, на початку Великої вітчизняної війни, у бій солдати йшли з ось такими герметичними капсулами. Всередині містилась повна інформація про бійця, тож його легко було ідентифікувати. Але вже за рік їх скасували. Це робилось, напевне, щоб приховати ті величезні втрати, тому що на сьогоднішній день ми маємо близько 4 мільйонів зниклих безвісти в Другу світову війну. Багато записок знаходять порожніми, бо серед бійців була прикмета – не заповниш, лишишся живим. І сьогодні важливість особистих ідентифікаторів бійці до кінця не розуміють. Я вважаю, це не допоможе. Жетон – це таке, це так, як чоловіка не стало, його розірвало, і жетона так може не бути. Тобто вони ще є, що їх нема. Це як цепочка на шиї. Їм важко повірити, що це справжня війна, адже ідентифікатор потрібен, коли вмираєш. Втім, кожен вірить, це не про нього. Пап, вернись поскорее. І перестріляй всіх плохих дядьок. Євгенія Цвітанська, Руслан Ярмолюк, Іван Гребенюк, Павел Меснов. Спецкор, 2+2. Хто чим може? Усе для фронту та заради миру в Україні. На Київщині у селищі Борова місцеві небайдужі мешканці ледь не по копійках збирали гроші, аби придбати для українських бійців у зону АТО стареньку вантажівку. Але ясна річ, стара і звичайна, вона би в зоні АТО довго не виходила. Тож місцеві майстри тепер власними силами намагаються додати газику броні. Євгеній Гарков бачив, що з того вийшло. Із селища Борова в зоні АТО воюють кількадесят юнаків. Для них Костянтин з друзями возили на фронт амуніцію. Тепер настав час допомоги більшого калібру, мовляв, бійці просять. Джипи таке там є, треба якби тяжола грузова повноприводна техніка. Я предложив, ну багато хто там почав розказувати, що це нереально. Нереально, якщо сидіти і нічого не робити. Якщо стукати кожний двір, на селищі 10 тисяч населення. Якщо навіть по 10 гривень дадуть, це вже 100 тисяч. 100 тисяч не зібрали, проте на цей ГАЗ-66 у майже ідеальному стані вистачило. За машину віддали всього 38 тисяч гривень. Ще й купили гуму та метал для обшивки. Я дуже сильно хочу подякувати всім, хто допоміг, дав кошти. І хочу дуже попросити, щоб є люди в селищі, які можуть допомогти ще, які ще не допомагали.
на новий автомобіль. Коли ці хлопці дзвонять, їм відмовити не можна. Вони просять, і це неправильно їм відмовити. Машину купили 3 дні тому. Зараз її, так би мовити, бронюють. Захист, хоч і кулі СВД не витримає, проте від осколків може вберегти. Ми тут ложимо п'ятерку желізо, приварюємо. На п'ятерку ложимо резину 2,5. І опять п'ятерку. Їм треба свої речі перевозити, хлопцям своїм. Зараз наступають... Буде холодно, і у неї тент є, можна сховатися від дощу, там, від вітру. Таку трохи було на важкінькі. Передню частину кабіни волонтери планують прикрити ще надійнішою бронею. Її частини зносили всім селом. Хлопці привезли вчора з бронірованим стеклом з якогось автомобіля. Ну, це, видно, інкасаторська машина. Ну, ми хочемо ці двері використовувати на ці двері. Трошки накладку зробити, щоб зробити безпечність водителя і пасажира. У зону АТО машина поїде вже за кілька днів, а у селі вже активно збирають гроші на другий бронівичок для воїнів-земляків. Тим паче, що вже й не так багато треба. 25 тисяч лишилось від попередньої доброчинної акції. Євгенія Гарко, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+2. На тому робимо нетривалу паузу. Інформаційний підсумок доби на 2+2 буде традиційно о 21:30. Дочекайтеся.